Не всі городяни стали чекати офіційного відкриття сезону. Випала можливість сьогодні покупатися тут. Поки що не скаржусь. За ці 5 хвилин все гаразд. Основні міські пляжі до сезону почали готувати заздалегідь. Один з них – Стрілка. Дно вздовж пляжу Стрілка зачищено водолазами. Рятувальна вишка встановлена. Вже відзавтра на ній почнуть чергувати рятувальники. Стоїть він з старшого поста. Складається він зі старшого посту та ще двох молодших постів. З них буде обов'язково водолаз, ну про всяк випадок. Ну, на всякий случай. Тут чистили дно від сміття та інших небезпечних предметів бійці державного воєнізованого гірнично-рятувального загону. Більше всього це були бутилки. Більше всього це були пляшки, звісно, камені, але пляшок було більше. Чому? Люди відпочивають, їх кидають у воду. Не всі, як то кажуть, культурно себе поводять. Не всі, як говориться, культурно себе ведуть. Тиждень тому воду з миколаївських річок взяли на аналіз. Ту воду, яку ми досліджували, вона показала, ну, скажімо так, дуже погані результати. Вважаючи, що ще не початок літа. По чайці Стрілки у нас йде перевищення лактозаполозитивної кишкової палички фактично в 3 рази. Там знайшли 13 тисяч, індекс 13 тисяч при нормі 5 тисяч. По намиву все набагато гірше, там фактично 24 мільйона. Це в 5 тисяч разів більше, при нормі 5 тисяч. Внаслідок зараження інфекцією у воді симптоми можуть бути різними – від розладу шлунку до ураження шкіри. Але не всі відвідувачі обізнані. Сезон. Я і в березні вже купався. 1 березня починаю та пізно закінчую. Тож мені боятися нічого. Результати відборів води та рекомендації стосовно них відправили до органів місцевого самоврядування. Обмежити, як мінімум, людей користування тою водою, яка зараз знаходиться у нас в Інгулобузькому лимані. Це і купання, це і риболовля. Ну, тут риболовля з обмеженнями не користуватися водою, тому що після того, як помиєш руки в цій воді, невідомо, що гірше. Або брудні руки, або руки після того, як помив у цій воді. Чи встигнуть миколаївці після офіційного відкриття сезону відвідати міські пляжі раніше, ніж на них з'являться таблички з надписом «Купатися заборонено», спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.